Податкове законодавство звучить складно, чи не так? Спростити життя платникам податків, покликані офіційні роз'яснення, індивідуальні податкові консультації. Отримати їх може будь-хто. Проте не всі знають, як це зробити. Мене звати Анна Сокур, я юристка юридичної фірми GoLaw, і сьогодні я розповім про це детальніше. Почнемо із того, що така консультація – це офіційна відповідь податкового органу на ваш запит, яка містить роз'яснення необхідних вам норм. Цінність такої консультації полягає у тому, що платник податків, який діє відповідно до неї, звільняється від штрафів у разі вчинення податкового правопорушення. Проте на практиці податкові органи часто надають лише формальну відписку, яка не дає жодних відповідей та конкретних висновків. Щоб збільшити шанси на отримання змістовної відповіді, необхідно правильно підготувати запит із детальним описом ситуації та додаванням документів. Найкраще це робити із допомогою професійних юристів. Наша юридична фірма має великий досвід у сфері податкового права, зокрема, у супроводі отримання податкових консультацій. Звертайтеся та будьте впевнені у своїй позиції.